Вітаю всіх з вами. Я надія Васьна та Надія на шоу Дякуємо нашим захисникам за сьогоднішній день і за можливість жити, працювати, розвиватися. Навпроти мене Сергій Сошинський, український громадський діяч у галузі медицини, президент міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу. Так, так саме так. слухай питання здоров'я українського народу тут не тільки і фізичне, тут і ментальне здоров'я, і це просто я не знаю на сьогоднішній день. Медицина України з одного боку, на мій непрофесійний погляд. Виглядає як а, десь ну, щось нереальне, тому що об'єм трагедій, об'єм операцій, поранень, пошкоджень величезний, як у мирного, так і у військового населення. І здається, що українська медицина просто десь в топі, але з іншого боку, з іншого боку є інші реалії, про які ми зараз і поговоримо. Але я хочу почати знаєш чого? А, ти був. Радником Міністра охорони здоров'я з питань медичної освіти, науки та інновації. Інновації це якраз біопротези, якісь новітні технології. Ті всі речі, які допомагають медицині розвиватися. Так. І о, во. скажи, будь ласка, ти залишив цю посаду? Ти був на волонтерських, правильно? Так, я був на волонтерських, я був офіційним радником, але на волонтерських засадах тут я не отримав зарплату. Це була волонтерська така історія, це нормально для. Державних органів, у них є радники у великих діячів у різних, да, є радники, які мають зарплати, машини і гроші, і гроші, і гроші, да, хоча грошей там насправді небагато по зарплатам, а є радники, які відповідають за якісь напрямки і працюють на волонтерських засадах. Тобто я офіційно був влаштований як радник Міністерства охорони здоров'я. Офіційно корочку, да? але а, це було зв'язано з медичною освітою, насправді, не з інноваціями частково, да? тому що ми планували дуже багато зробити по а, розвитку або модернізації академії наук медичної академії науки України, але почали з засад основних зізнань, знань, знань, та? що має знати лікар, що має знати. Середній медичний персонал і, взагалі на що воно впливає. Адже саме цей рік, 2021, коли я прийшов е, на цю посаду, тривала реформа безперервного постійного розвитку лікарів, тобто, це те, то, що дозволяє лікарям якраз розвиватися, знати нове, Те, що дозволяє лікарям бути інноваторами і розуміти, що може нашкодити, а що не може нашкодити в медицині. Сухай, на нашим лікарям в дужках пощастило спочатку. У нас був 14-й рік, ну, до го величезний стрес, навантаження. Ну, як мінімум, якщо не на всю країну, але ну на реально велику кількість лікарів. Це АТО, потім ВООЗ перейшло, невеличка перерва, ковід, і потім повномасштабне вторгнення. Хоча, в принципі, якщо подивитись на весь світ, то ну, з ковідом усім пощастило. З ковідом всім пощастило. Зараз в Америці урагани, не урагани теж трагедії. Потім десь когось затопила. Ну постійно в світі це відбувається. Але якщо подивитись загалом на давай так, аж 91 рік, 24 рік, наша медицина реформувалась, змінювалась, погіршувалась, поліпшувалась. От як ти можеш так? Ну так коротенько якось пояснити, який її стан з того, з ти тих років по сьогодні? Ну об'єктивно в медицині понад 130 медичних спеціальностей тільки лікарів, тому медицина в велика галузь. На жаль, в Україні вона просто недофінансована у багатьох країнах світу. Медицина не дофінансована до того рівня, яка би потрібна була медицина для того, щоб вона інноваційно розвивалась. Даже ми розуміємо, що будь-які нові медичні досягнення пов'язані з розвитком, а розвиток пов'язаний з ресурсами. Якщо у нас немає ресурсів, то розвиватися достатньо тяжко. Відповідно, медицина завжди в Україні була недофінансована. В оці невеликі кількості коштів, які виділялися на медицину, вони призводили до того, що медицина останні 30 років знаходилася і знаходиться в стані стагнації, тобто вона насправді погіршується. Погіршується в чому? Погіршується в доступі. Да? Тобто, в нас тепер до лікаря доступитися набагато складніше ніж було раніше. Ти маєш на увазі, те що у нас саме сімейний лікар, треба записатися про це. Ну і про це, і про те, що у нас скорочується кількість фахових спеціалістів, про те, що у нас скорочуються мережі лікарень, хоч їх, начебто, скорочувати не можна, але вони скорочуються через різні обставини, через реконструкції, через через ну в тому числі зараз через війну. Скорочується кількість лікарів в цілому. Ну проблема медицини світу в тому, що лікарем бути дуже складно. Лікар має дуже довго вчитися, потім знов вчитися, потім знов вчитися і так вчитися все життя. І, власне, лікар має вчитися тому, що нове з'являється, якраз тим Да? Лікар має тримати руку на пульсі, а вдруг цьому пацієнту допоможе щось нове. Да? Але зважаючи на те, що лікар має не нашкодити, він має бути таким дуже, дуже сильно розвинутою людиною з точки зору знань. Але. З іншого боку, якщо ми він... це не говоримо про війну і про якісь то умовно ковідні історії, а просто да, про банальне ми говоримо про життя. Да, про звичайного лікаря. Тобто лікар це високоосвічена людина, він має бути таким. Адже саме для того в Україні було започатковано вже на, на повноцінному новому рівні безперервний професійний розвиток. Тобто, лікар має отримувати свої 50 балів. Знаєте, да, що це таке? Ні. Тобто, кожен лікар. Протягом року має отримати певну кількість балів через те, що він вчиться. Якщо він ті бали не отримує, то найближчим часом, коли у нас буде ліцензування лікарів, він не буде отримати, підтверджувати ліцензію ну, У всьому світі. Так, тобто ага. лікарі не просто вчаться, вони ще мають бали отримувати. Зрозуміло, як, як оцінки. Тільки вони отримують бали не за те, що він е здав якийсь іспит. Да? Він отримує бали, бо кожен. Захід, умовно, там вебінар або конференція дає йому певні бали, які відображаються в сертифікаті, в залежності від того, скільки лікар отримав там інформації. Тобто він сидів 6 годин на лекціях, mm -hmm. да, відповідно, отримав 20 балів. Посидів там 2 годинки, отримав там 5 балів. Да? І ці от бали назбируються, і таким чином лікарю треба 50 балів. За рік набрати і ця вся система існує зараз. Міністерстві охорони здоров'я да, завжди так. Була ну воно було не зовсім завжди. Так постійний розвиток лікарів був, але він називався позадипломною освітою. Mm -hmm. І лікарів необхідно а, ну, було. Так, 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 так. Всі, так, так, кваліфікацію, всі підвищили в кваліфікацію. В принципі, так, всі так тільки наприклад. зараз у нас така більш американська модель, е, яка обліковується, тобто Кабінет міністрів написав багато документів разом з Міністерством охорони здоров'я. Ну і власне зараз це все імплементовано. Єдине, що під час війни це трошечки втрачає свою актуальність з одного боку, з іншого лікарям треба опановувати інші напрямки, наприклад, вміти працювати з ветеранами. Тому що okay. робота okay. з ветеранами вона ж. Незвичайна не робота з звичайними пацієнтами. Да? І так як сімейний лікар зараз, ну, ветерани ж не мають свого, е, своїх лікарів. Міністерство ветеранів не має своєї системи охорони здоров'я. Да? Це вона є в Міністерстві оборони, коли він військовослужбовець, да? в Міністерстві внутрішніх справ, коли він поліцейський, є своя система охорони здоров'я, там невеличка служба безпеки України, да? але ветерани вони йдуть в звичайну лікарню. І от в звичайній лікарні він приходить до звичайного лікаря, а звичайний лікар йому каже: Здрасті! До речі, я про це не думала так. дійсно. І там вже починаються всі ці складнощі. Ну, як мінімум, мені здається, як мінімум, емоційно прийняти людину, яка ветеран. Він не тільки фізично ушкоджений і має поранення, але й емоційно. В Першу чергу, в першу чергу, від війни ми всі страждаємо. Всі українці ви знаєте, да? більше 11 мільйонів українців підтверджені зараз посттравматичному розладу. Кожен з нас реагує на чи то звуки дрона, чи то на звуки тривоги. Да? А ветерани це люди, які реагують на інші звуки, на інші речі. І в першу чергу, скоржуючи, ушкоджується психіка саме це. І от, до речі, цей mental health вчора, до речі, був день, Міжнародний день ментального здоров'я 10 жовтня. Так отсутності. Ко... Да, та, та, коли людина приходить до сімейного лікаря, а сімейний лікар не готовий, бо він змучений. В нього сьогодні було 20 пацієнтів, в нього є свої проблеми побутові, свої проблеми професійні. а Тут до нього приходить ветеран. І ветерани йому може не сказати так, як треба, так як сімейний лікар може би привик. Да. І от нам потрібно зрозуміти, що нам всім, всьому суспільству, треба ставитись дуже дуже уважно до будь-яких людей, які зараз приходять чоловічого жіночого віку в будь-які двері до нас, тому що кожен з них може бути ветераном, а ще гірше травмованим ветераном. травмованим психічно і травмованим фізично. І це от. Можливо, ми дійдемо до того, що в нас в Україні буде ініційована така кольорова диференціація штанів. Пам'ятаєте з фільму Кінзадза? Да? Ну, перед ким робити кул, да? перед ким вклонитися. Тому що е з історії нам відомо, що наприклад, в Німеччині після Другої світової війни, коли нижче чин військовий поранений з позначкою поранений, заходив в приміщення, то вище чини не, не поранені вставали. Це була повага до пораненого взагалі до поранених з древнього Риму відносились до поранених воїнів, відносились з шаленою повагою, тому що він пролив кров за державу. Так? А в нас в суспільстві цього поки що немає. Слухай ну скільки цих випадків, коли ми бачимо на відео, там маршрутка, скандал якийсь товстав, не сів, а не там він військовий. На протезі цього не бачать. А що ти сидиш? А третє десяте. Як нам з цим боротися? Бо ти ж була спортсменкою, так? Да? Ти мала спортивні травми? Слухай, перший раз, коли я сіла на крісло колісне, тоді воно не називалось Крісло Колісне, а це просто на, ну, як, ну так. Да. Ну, да, ну, колісне крісло, окей. Окей, так. І я пам'ятаю, мені було скільки 18-19 років, ми готувалися там до якогось чемпіонату світу чи, чи ще чогось. І мене везуть на ось цій колясці, і всі на мене дивляться, так. А я молода дівчинка. А на мене ну і че чи, чи коли я на милицях ходила? Це було давно, років там 15, тому чи більше. Людей дивувало, що в дівчин... Україні чи за кордоном в Україні так. за кордоном? Ну зрозуміло, заходиш в ліфт, а в ліфті вже є ось ті присоски для. Милиць, ну, щоб милиці не падали, то... присоски чи як вони там називаються, такі штучки. І це скрізь там кінотеатр, Діснейленд, все підлаштоване під те, щоб людина могла спокійно користуватися всім, чим вона захоче. А от в Україні на мене дивились так: от... а, в мене три, чи скільки чотири операції було вже. У мене коли ми організовували ретріти, ми робимо достатньо часто такі. Як че називає Збіговиська, куди ми запрошуємо ветеранів, поранених ветеранів разом з сім'ями, з дітьми. І там психотерапевти з ними працюють психіатр, психотерапевт, арт-терапія буває, та, і ми, ми різні такі речі робимо. Так от, коли ми хризуємо, то поранені з'їжджаються зі всього Києва. Вони приїжджають в різні заклади охорони здоров'я Києва, хтось масово травматології, хтось в якісь лікарні, хтось залікується на якомусь періоді. От ми їх збираємо. І буває так, що їм треба їхати там 40 хвилин, наприклад. Та, на, на далекій відстані він знаходиться від місця проведення ретріту. І от я зговорю з, з черговим ветераном, він каже: Слухай, я не зможу приїхати, в мене там коштів недостатньо на таксі. І кажу: Ну, слухай, маршрутка, там метро. Він каже, Серега, не зможу.' І я згадую, що ми йому відремонтували два плеча. Він не зможе триматися в маршрутці в метро, а він молодий, його не пустять сидіти, а він не буде сваритися, бо він, він дуже культурна людина. Я пам'ятаю себе в спорті. Перша у мене травма була, я займався дзюдо професійно, і мене невдало кинули, і мені е, заментували плече. Я отак ходив приблизно місяць. І я не уявляю собі, як би я з тим плечем, коли проходив реабілітацію, вже коли мене. Я би тримався в метро чи маршрутці. А там і, як дьорне? Так, і це дуже важливо, коли в людини майже відірване було плече чим? Зброєю. Зброєю ворогів було відірване розірване плече, ми її зібрали. Ми все там хірурги, все зробили кісточку до кісточки, м'яз до м'яза, пересадили клапоть, відновили нерви, відновили сухожилки, і тепер людина може плавати або віджиматися. Це Шукає. реальний факт, це, да, це, але це, в метро, да. якщо його дьорне, то він може плице ушкодити. Да? Особливо, коли це перші місяці після реабілітації. Я це тільки тоді усвідомив, коли цей хлопець мені про це сказав. Але я, хоч буваю на тих операціях, я бачу тих хлопців, я сам <рес> маю цей досвід. Я маю досвід, коли мене оперували в Америці. Я виходив з милицями на вулиці Нью-Йорка, то до мене бігли всі мені допомогти. Бо там суспільство виховано, ну, принаймні там, в Нью-Йорку, в Бостоні, в Лос-Анджелесі, де я бував, в Сан-Франциско. Таким чином, що якщо молода людина, або ну якась там якась людина йде з милицями по вулиці з якимось чемоданом, то йому треба допомогти. І я прям шарахався від них, тому що ну мені навіть незручно да, не як незручно всім нашим хлопцям пораненим бути пораненими. Вони ж не хочуть навіть визнавати те, що вони поранені, бо їм соромно певною мірою да. Бо... Ну і суспільство дивись. Вже така ситуація. Їм соромно, тому що вони розуміють, що не всі в суспільстві можуть прийняти так, допомогти так, відреагувати так, правильно. Так, а, а ще хтось може, так, а ще хтось може сказати, я тебе дода не посилав да, цю твою, цю жахливу історію. Да, при, причому що хто кого куди посилав питання ж в іншому? Питання в тому, що людина пролила кров за рідну землю. Якщо б він не пролив кров, можливо би загинули інші. Можливо, би загинули мирні люди, які гинуть в Україні щодня, да? і це треба зрозуміти кожному. Але мені здається, що все-таки оця або знак пораненого, да, ветерана пораненого, або якась кольорова диференціація штанів має би бути, тому що коли заходить зараз людина в військовій формі. Люди, які мають проблеми певні стака, вони зразу стають стрункішими і намагаються стати сірими і незамітними, звичайні люди в принципі починають звертати увагу на людину, бо незважаючи на те, що ми в війні багато років, все ж таки наявність пікселя в, в кімнаті, вона ну нестандартна, да, ми ж не військові, ми ж цивільні. Але коли ця людина заходить в цивільному, а дуже багато поранених не носять форму. І ти не знаєш, що вона поранена, ти не знаєш, що вона ветеран, ти не знаєш, що вона поранена. Тому мусиш поважати. Навіть зараз, десь тебе хтось підрізав на вулиці, да? десь хтось щось сказав. Варто подихати і зрозуміти, що не тому, що в нього може бути е, зброя, не тому. А Тому що дуже просто образити людину і вивести її з стану рівноваги, вона і так не в тому стані. Деякі наші хлопці, які проходять через програму Врити кінцівку, Перенесли по 20 операцій. Це дуже складно, це дуже тяжко. Тяжко у всіх сенсах цього слова, тому що ну, у них така карма, можна сказати, да? Бог їм дав такі випробування. Вони всі хочуть стати повноцінними членами суспільства і стають ними. Але ми кожен маємо дати їм можливість просто пройти цей шлях, зберігти своє здоров'я. І не втратити цю частину ментального здоров'я, яка в них ще лишилося у цю рівновагу психічну. Нам треба навчитися зберігати. Слухай я була в такому. Ну я 10 років їздила на фронт. І мені дуже прикро, я не хочу сказати, що я молодець. А хто ж ні? Ні, це мій був свідомий вибір, як і зараз свідомий вибір, вибір зробити деяку перерву, тому що я розумію, що моє ментальне, фізичне, емоційне, фінансове становище вже не дозволяє, як 10 років. От я їздила, допомагала і завдяки моїм друзям і людям, які мене підтримували, я вирішила зробити таку паузу, тобто допомагати, але не в тому об'ємі. Але до чого я веду? Що а, я раніше переїжджала на фронт, бачила хлопців, які в 2014-2015 році, хоч вони були військовими, вони не були готові до війни. Тоді було АТО окей, АТО, але це була страшна історія. Ми не розуміли, що таке Лувайськ, Дебальцево, Аеропорт. Страшні речі, ракети не так часто літали, Буратіно прилітало, але це було ну так, рід, рідка історія. І мені прикро, що ми тільки зараз, 24-й рік, 10 років а, пройшло вже, ми починаємо розуміти, що треба що ми одне суспільство, ми маємо один одного підтримувати і розуміти. Тобто 10 років пройшло, а у нас досі є ось ця прірва між військовими, військовими, завдяки яким ми в принципі живемо і, і от зараз сидимо в студії, в теплій, у нас все, все гарно, у нас все класно. І між тими, хто не ніколи не служив і не їздив на фронт, як нам навчитися а, розуміти такі складні речі, щоб не на собі це відчувати, а якось з іншого чогось досвіду, з американського досвіду, я не знаю з досвіду Другої світової війни. Ми про неї постійно говоримо 39-45, але тим не менш мене навчилися. От вже прийшло, то, то горе вже було. І зараз воно повторюється. Зараз спробую э, пояснити. Вчора якраз відбувся круглий стіл в окремі формі, які проводили з ініціативою фонду здоров'я українського народу, Асоціації благодійників України э, та ветеранів поранених. Круглий стіл називався Вантаж 300 справи поранених. Це вже традиційний круглий стіл. Ми щороку Асоціацією благодійників проводимо круглий стіл. І дивимося, що відбувається в країні з пораненими. Так от вчора на цьому круглому столі було ініційовано створення комітету по справах поранених, куди е, запрошено всіх і поранених, і їх родичів, і представників влади, і представників патронажних служб, і представників благодійності, і бізнесу, і журналістів. Для чого? Та як в нас різні системи охорони здоров'я в Україні, да, є загальна комунальна, да, яка відведе Міністерство охорони здоров'я, але є. У нас система охорони здоров'я військова, це військові госпіталі, за да? які відповідає Міністерство оборони. А тепер є ще у нас е, охорона здоров'я поліцейська, за яку відповідає Міністерство внутрішніх справ, Там є Нацгвардія окремо, да? ДПСУ, прикордонники окремо, в них різні структури. Да? І ці всі системи охорони здоров'я, на жаль, вони не об'єднані. У 2014 році, коли почалася війна, Національна академія медичних наук України ініціювала. Разом з різними е, громадськими діячами створення військово-медичної доктрини, яка би мала об'єднати всі системи охорони здоров'я і підготувати систему охорони здоров'я до поранених. На жаль, вона була імплементована Кабінетом міністрів, була імплементована не президентом Порошенко, тоді був у 2018 році, а в 2019 му ага. коли про 4 роки розробляли. Ага. Да? І в 18-му прийняли. А в 19-му почалися вибори, і все це відклалося. Стало не на часі до військово-медичної доктрини. І зараз саме через відсутність отої системи, єдиної загальної, відбуваються катастрофічні історії. Коли рік тому я знав, що поранений може потрапити в київський госпіталь на шостий день після поранення з землею в землею, окей, це був минулий рік. Але от зараз і відбувається. Ні, ну, Він зараз на шостий день, в му році, жовтий місяць, на шостий день після поранення, потрапляє землею в рані. Це означає, що на всіх етапах надання домедичної допомоги, медичної допомоги на всіх етапах, які існують, медичну допомогу показують не на належному рівні. А в чому тут проблема? Уявіть собі, спорт без спортсменів неможливо, правда. А от медицина без лікарів оказується можливо. В нас не вистачає за неофіційними даними понад 30 тисяч бойових медиків. За які 30 тисяч. Офіційно приблизно тисяч 9 Не вистачає девять да? А неофіційно біля 30. Є підрозділи, в яких реально немає бойових медиків. А бойові медики це ж не медики. Це навчені сантехніки, електрики, неважно хто. Люди до 45 років, які пройшли певний вишкіл. Але цей вишкіл, воно проходити 4,5 місяця, зараз скоротили до місяця. Їх вчать, все, що встигають їх навчити, що таке турнікет? Навіть не вчать про конверсію, просто що таке турнікет, і як його ставити, і коли цей хлопець на поле боя, який розуміє, що бойовий медик живе дуже мало часу, тому що наш ворог намагається вбити бойового медика, щоб збільшити під санітарні втрати, так? скільки ситуації дуже було. багато. Генепше собака з бікувації нас близько 30% наших хлопців в програмі, вони потрапили до нас в програму. І коли ми збираємо історії, вони розказують, що вони потрапили в засідку. І, і коли вони евакували інших, да, тобто вони виїжджають за трьохсотими і їх накривають артою, умовно, да трьохсоти да, стоїть двохсотими, а вони стоїть трьохсотими. Ну тому що це війна, да, це складна історія. Так от в нас не вистачає бойових медиків, як може бути система охорони здоров'я без бойових медиків? Це пріоритет, який мали бути. Друга історія дуже проста: це відсутність знань у тих, хто воює. У нас є величезна кількість ну, знайомих, приятелів, які йдуть воювати. А ну, давайте запитайтеся всі, хто пішов пройшов ТЦК через три тижні. Чи він пройшов вишкіл до медичної допомоги? Слухай, я чесно кажучи, коли все це слухаю про війну, ну і про медицину, я почала спортом займатися в три роки. В 10 років я в 11 вже була в збірній. завершила офіційно там в 20 років. Мені 35, Я досі досі виступаю, тренуюсь. Ну вже не. не... В збірні, але мені 35 років, і я досі навчаюсь. Але це спорт. Це виступити на сцені, красиво помагати ногами, бути актрисою, акторкою, знати, коли стрічку як кинути. Це не рятує життя. Це просто красота, яка там, дає натхнення іншим людям. А тут медицина. секундочку. секундочку. А, а давайте так. Ви ж бачили 100% багато разів бачили, тому що ваш спорт травмоопасний. Як діють медики спортивні, коли травма? Що це відбувається? Два медика підбігають, да? зразу починають працювати з, з травмою, да? і або що роблять, задувають, е, сиха, там, да? задувають холодом, або фіксуючи пов'язку е, і евакуюють, наприклад, да? вже додають до медичну помогу і евакуюють. А тепер уявіть собі, ці люди не вміють цього робити. Слухай ніколи не думала про це. Тобто, ви уявіть собі, що тих людей не навчали весь час, який мав би навчатися, а навчали місяць до змагань, взяли з вулиці любих і навчили за місяць. Це гарний приклад, правда? Кльовий. А тепер увіть змагання без тих людей. От тих навчили на тих змаганнях, а на ваших не навчили. І Красавець. у вас нема таких людей, і в когось травма до ми зразу отримаємо інвалідізацію, тому що не надається вчасно до медичної допомога. Я нагадаю слухачам, що ти ем, через те, що мав після спорту важку складну травму, ти пройшов дуже важке складне лікування в Америці і е, спільно з українськими лікарями. І е, ну, можна так сказати, завдячуючи цій травмі, ти розібрався в медицині і на сьогоднішній день, от в тебе є цей фонд здоров'я українського народу, і ти був радником міністра охорони здоров'я з питань медичної е, освіти. Ще якщо би ти сказала, що я лікар, взагалі було б хорошо тільки не так. А ну, давай. <плес> Дивись е е в мене була нескладна травма, в мене просто було складне захворювання, яке призвело ага. до охлини в кісті бедра. Тобто, <плес> це було е е складне захворювання, і тому я став піддослідним кроликом в Національному інституті здоров'я Америки. Який на мене потратив мільйон 263 три тисячі доларів за дві операції, всього за дві, тобто мільйон 263 тисячі доларів за дві операції ортопедичних. Мені робили ортопедичні операції на кістках, так? Uh -huh. але я міг втратити кінцівку. І вони тобі пропонували, але вони наші... мені запропонували в кінцівку ампутувати. Я сказав степе, я не готовий. Давайте я подумаю. Треба другу думку ампутувати. Кажу, давайте я з українськими лікарями пораджусь. Які українські лікарі? Ми космічна інституція, ну бо американська національна інститут здоров'я Америки це реально космос. У них там інновації, науки. Вони це велике містечко? Містечко у них є своя поліція, своя станція метро, своя митниця. Тобто ти не можеш зайти туди, там митниця. Чому? Бо вони займалися розробкою бактеріологічної зброї. А зараз вони під Вашингтоном знаходяться. Там обслуговується весь естеблішмент, президенти, всі парламентарії. Тобто, це дуже крута установа. А це в який штат? Це Вашингтон DC. Під Вашингтоном зразу. І туди потрапити достатньо тяжко. Мені виписували грант протягом 9 місяців. Щоб я до потрапив, але це просто така божа воля була, що я до потрапив. Звичайно що я до медицини мав і до того відношення, бо я займався медициним медичним маркетингом, фармацевтичним багато років. Але коли я вже потрапив туди, після цього цієї всієї історії, коли вже зберіг кінцівку, прийшов декілька операцій, я пішов вчитися на ЕМБІ охорони здоров'я, отримав менеджмент бізнес Administration охорони здоров'я, Health МБІ. Вчився за кордоном, в тому числі, і звичайно, я пішов в медицину для того, щоб ще краще її зрозуміти. Але оця історія з можливою втратою кінцівки, і з моїм я не хочу втрачати я хочу жити зі своєю. Підштовхнуло, звичайно, мене, от на після початку повному вторгнення, до допомоги пораненим хлопцям з кінцівками. Після того як ми з колегами взяли інтерв'ю. Одного з кращих анестезіологів України, Сергія Дуброва, який зараз є заступником міністра охорони здоров'я, і він нам сказав, що найбільше травм травм кінцівок, понад 74%. Він рахував з перших днів війни. Я кажу, чекай, а вони всі забезпечені всім. Він каже, ну, є нюанси, там, цього не вистачає, цього не вистачає, але він анестезіолог. Тоді ми пішли, я пішов в Міністерство охорони здоров'я, як радник, і запитався, скажіть, будь ласка, що у нас відбувається? Ну, як? Мені розказують, що в системі охорони здоров'я відбувається певний колапс. Це 22-й рік. У багатьох галузях був колапс. Ніхто не очікував такої навали, ну, взагалі, всіх складних історій. Да? Це як катастрофа. Лікарі, які мали хороші зв'язки з західними колегами, вони, звичайно, поутримували по гуманітарним лініям дуже багато різних речей. Ми теж купляли апарати зовнішньої фіксації, передавали на передову і в лікарні. Але в мене виникло питання: а щось далі відбувається. Що відбувається з тою людиною, якою поставили апарат зовнішньої фіксації, зафіксувала кістку. Це якщо так пояснити звичайними словами, діанов. О, а зовстах Діану, рука, Діанов, рука борода, фотографії, можна подивитися, так? Да? Це людина, яка врекламувала апарат зовнішньої фіксації на весь світ. І всі знають що АЗФ, апарат зовнішньої фіксації. До речі, коли розглядали після звільнення з полону Діанова, розглядали його кейс, там в нього 6,5 см бракувало кістки в руці, см кістки бракувало в руці, шість половин кістки бракували в руці. Якраз в цей самий день ми проводили консіліум з великою кількістю фахових ортопедів травматологів. Розглядали, мені здається, там 16 чи 18 сантиметрів дефект кістки ноги. Чому відрізняється дефект кістки, відсутність кістки ноги від відсутності кістки в руці? Дуже коротко, я хочу до довіни перейти. Та да, зараз перейдемо. Я зараз. Дуже секундочку. Коли в руці не буде вистачати 6,5 см кістки, рука стане коротша, і буде, ну там угу. така історія, можна підкотити під жачок. Але коли в нозі людина буде мати взагалі розбалансовану всю ходу і все, тому що. Да? І тому дуже важливо ногу зробити рівненькою з іншою. Да? І для цього потрібні технології, бо це ж величезна кількість, це ж кістки відсутні, Да? А при травмах бойових зараз саме це відбувається чому? Тому що ворога вчать не вбивати наших хлопців, а калічити. Тому що каліцтво хлопців призводить до того, що їх починають евакувати. І збігаються в одну частинку більше людей, і тому можна їх наковати артою або дронами, коли вони евакуюють. Тому кожен поранений, це що? Це історія ну, це для того, щоб, щоб, щоб вбивати більше. Так? І тому, коли такий дефект кістки відбувається через складні поранення, тому що стріляють зброєю. Максимально, щоб зробити максимальну шкоду саме кінцівкам, е, дуже часто рекомендують там інструктора стріляти в пах, наприклад, там в бедра, для того, щоб людина вийшла з строю надовго, да, для того, щоб навантаження було на систему охорони здоров'я, на економіку, тому що це все дорого. Людину ж треба відновити. Да? Тому, коли будь-який чиновник говорить, що та не треба вам зараз грошей на систему охорони здоров'я, каже тоді пролобіюйте закон. Ну, якісь такі, е, да? Щоб командир частини, або там людина, яка відповідає за психологічний стан, або ну не важно, якийсь там відповідальний командир, командир взводу, да? мав право всім видавати чорні мішки. По-перше, при тому, як ідуть в атаку або сидять в обороні, і мав право пристрелити пораненого. Ну, це ж просто пристрелити. Так, да, це навантаження на бюджет, тому що треба виплати зробити по, по загибелі, так? Але тоді не треба лікувати нікого. А що мені говорять чиновники? Ні, ну що ж таке говориш? Каже, тоді фінансуйте систему охорони здоров'я. В нас продовжується війна, в нас продовжується шалена кількість поранених. А система охорони здоров'я для цього не виділяє кошти. Ну слухай, не виділяє не тому, чому тому, що не хоче просто правильно, тому що в нас є ну багато проблем. Ну тобто, зрозуміло, що медицина і військовий напрямок це основне. Освіта далі, там, чи а, я не знаю, я, які пріоритети, як розставити правильно? Що у нас відбувається? Корупція чи. Скільки, будь ласка, якщо б уявити собі, що ми на такому острові, де нема людей. Українці живуть на цьому острові. Всі хороший стан здоров'я, хороший рівень здоров'я, багато їжі. Е, ну і ми живемо. І тут на нас нападає ворог. Але в нас всі люди хворі. Якщо всі хворі, а ворог не хворий, то ми швидше програємо, правда? Якщо в нас нема що їсти, понятно, ми помираємо. А якщо ми хворі, то нас просто в полон заберуть і в кінці кінців ми загинемо як народ. Да? А якщо нас поранять, а в нас нема чим лікуватися, то теж ми програємо. Да? Відповідно, система е, охорони здоров'я це номер один після Збройних сил України. Номер один. Та всі військові підрозділи мають мати максимальне фінансування. Але система охорони здоров'я на другому місці. Людина під час війни може не навчатись якимось речам культурним, історичним, соціальним, але вона має отримувати медичне забезпечення. Для чого? Ну, як мінімум, повернутися в стрій при хорошому медичному супровіді, яким займається програма Вриту Кінцівку, в нас до 85% хлопців повертається в стрій. Вони можуть отримати статус інвалідізованої людини, там з другої групи інвалідності, навіть і вони з другої групи інвалідності перевчаються і повертаються в стрій. Були штурмовиками, стали дрончиками, були дронщиками, стали репчиками і повертаються в стрій. Ні, вони стають інструкторами. Але коли він інструктор з групи інвалідності, який пройшов війну, в якого є своя рука, своя нога, буває так, що да. Травматична ампутація, не встигли вивезти. Або там е турнікетом задавили руку, тяжка була евакуація, всю руку ампутували. А друга рука була пошкоджена. Тож могли ампутувати, ми її врятували. Ну от він там з протезованою рукою і з врятованою рукою. Добре, що не з двома протезами. Да? і Він стає інструктором. У нього є досвід, в нього бажання не просто мститися, не просто мститися, у нього бажання перемогти. Оце дуже важливо, бо в нього психологічний стан такий, що він навчає людей перемагати. А ми говоримо, ні-ні, не треба нам тих людей фінансувати. Давайте будемо фінансувати що. А давайте ми будемо фінансувати протезування. І в нас із-за того, що хтось наверху неправильно розподілив оці потоки чомусь, да? міністр охорони здоров'я не взяв на себе відповідальність не сказав, а давайте зробимо таку. Централізовану систему, щоб ми розуміли, що коли в людини відірвана вже кінцівка, або турнікетом перетянули, чому під турнікет, турнікетом перетягнули, да? поставили не туди турнікет. Останній кейс людині дуже сильно поранили руку, верхню кінцівку, було багато крові, заляпали повністю всю форму угу. і бойові медики, якісь там поставили турнікети і на ноги. Шість годин евакуації, три кінцівки до свідоцтва, тому що не розрізали тканину, не подивилися на поранення. А людина була, вона була свідома, але критично не мислила ну, в цей не момент. Не вона мала сказати: ні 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 пацани, чекайте, які турнікети. А в нас виявляється, що законодавчі є законодавчі обмеження, і коли турнікет поставили, то тільки людина має може взяти його і зняти. А бойовий медик не може. І ніхто не може далі, тому що в нас немає. Ну, певні. Слухай, зрозуміло, коли людина в такому стані, вона критично не може мислити. Дуже рідко, коли люди реально можуть щось розуміти. Стопе, ні, не так. Якщо людина тренована критично мислити, вона мислить критично. Я маю на увазі ну, під час поранення. Під час поранення 90% тих хлопців, які в нас в програмі, тобто 90% хлопців, які мислили критично, в програмі таких у нас відсотків, напевно. Під 60. Врятую кінцівку, врятують, відсотків да. 60% в програмі тих, хто мислив критично. Так от з тих 60%, 90, майже всі врятували кінцівку через те, що вони критично мислили О, через те, що вони знали, що вони хочуть жити своєю кінцівкою. Вони знали це. Вони, вони свою кінцівкою дуже дорожили. Це перше. І вони хотіли вижити в принципі і кінцівкою дорожили. Друге, вони знали медичну допомогу, тобто вони. Реально свідомо розуміли, що які процеси їм треба контролювати при самодопомозі або при тому, коли їм допомогу здійснюють. Вони контролювали час евакуації. Вони там хтось через лісок, хтось виповзав, щоб вийти з цієї червоної зони, щоб його могли підібрати. Так? Чому я кажу тільки 90%? бо на 10% це щастя, так? але 90% це і критичне мислення. І ті, хто хвилинку, ті, хто вчив, ви ж знаєте, ви Якщо ти в спорті вчишся, то все добре. Що робить тренер? Треніть для чого? Щоб бити по голові, завчиться, вчиться, вчиться, тренуйся, тренуйся, для того, щоб навички відпрацьовувались. Відповідно, на війні бойові навички це вбивство ворога, правда? Це ж, коли вмієш стріляти, ти ж вбиваєш. Да? Або Я захищаєшся, ну себе. це перекриваєш. Ну все одно твоя задача вбити. Да? Ти ж не щитом прикриваєшся, правда? ти ж ховаєшся. Да? Тобто вміти вбивати. Вміти ховатися, коли звіт там сильніший йде вогонь, да, або якісь там, е, там прильот, і так далі. І ще один важливий навик це мислити критично і знати до медичної допомогу. Три навички. О, Боже, ну це жаль. І від того, що в нас хлопці на третій, четвертий тиждень, а деякий місяць на третій, четвертий, а деякі на протязі всієї своєї військової кар'єри не знають до медичної допомогу, тому що. Хто у нас відповідає в країні за домедичну допомогу? Давайте договоримо. Хто відповідає за те, що курси, яких в нас зараз стало мільйон, вчать ефективно, якісно і відповідально? Слухай, хочу тобі просто такий приклад. Владислав Ващук, футболіст наш. А коли почалась повномасштабне вторгнення, він з дітьми просидів у себе в будинку в окупації. Виїхав, слава Богу, живі, здорові, голодні, брудні, але живі. І він почав займатися якраз, пішов на курси, провчився і він займався тим, що він з першої лінії, не з окопів, не прямо з бойових місць, а з першої лінії забирав поранених, але не сам. Тобто, в нього були, він був помічником лікарів, які проводили евакуацію. От він розповідає про те, як. Початку він вже пройшов курси, окей, пройшов курси, але туди приїхав, там стріляє, да, вже не прям по них, але тим не менш, там ну кілометр, а то і менше, так які кілометр сотні, О, да. сотні метрів сотні метрів. Да. Стріляють, стрес, нерви. Але він каже: ну допомагає те, що в нього є спортивні навички. Заспокоїтися, холодний розум, холодне серце, критичне, просто. Мислення, да. критичне мислення робимо. Але він каже: О, слава Боже, я на початку був людиною, яка просто допомагала і вчилась. І ось до Києва, прямо з Донецької області, ну, наприклад, з Донецької області, їхати і ось цю людину довести до Києва в нормальному стані, без грязюки, багнюки в ранах. Він каже, перші рази, ну так, дуже, -дуже складно було, а зараз вже. Тянувся. Але це час пройшов великий, і він, він не був кинутий один. Що зрозуміло, що він просто пройшов в курси, і що, може тепер а, рятувати людей? Станіслав Стоїков, знаєте його, да? він зараз зробив експеримент, він там проїхав, мені здається, по 20 чи по 30 різним курсам до медичної допомоги. І Висновок, який він зробив як хірург щелепноліцей. До медичної допомоги вчать в Україні недосконало. Коли ми намагалися з колегами створювати сюжети про те, як навчають до медичної допомоги, ми брали камери, приїжджали на курси ну, сертифікованих інструкторів. Ну там п'ять-шість всі сидять вчать теорію, пам'ятаєте, якщо ви проходили курси, да? а потім там 2-3 години практики. Там сирени, дим, крики, все як на прильотах. Ну, маєш. Ну, дуже-дуже міністр. У мене було таке. Ми тільки бігали, кричали, тому що нічого не бачили, перекрикувались, падали, намагалися евакуювати. Да, да. А ну, потім так... розбір польотів. Да, все, прильота нет, все хорошо, розбір польотів. Я не пам'ятаю жодних курсів, я на багатьох був. Не знаю, теж десь 15-20 я проїхав. 60-70% двохсотих. Ну і ще трошечки трьохсотів, які при розборі виявляються теж двохсотими. Ну, тобто всі загинули. я питаюся інструкторів одних, других, третіх, четвертих, п'ятих, а, а що то за, за такі фейкові курси? Ну Якщо люди, які навчаються протягом цілого дня, після цього в них всі двохсоті, ну, значить не треба їм давати сертифікат. Не треба. Або ви їх не так вчите, ну можливо, не така методика. А звідки взагалі, чого ви стали інструктором? Ну і ті починають, я інструктор, бо мене верифікували, звідтам, звідтам, звідтам. Але по суті, по суті е, в нас же як в країні? Якщо якийсь великий чиновник, наприклад, Перша леді, зараз відповідає за що? За ментал хелс. вона взялася відповідати. Да, ми бачимо, що як тільки вона кудись приїжджає, у нас прям хвиля, всі займаються ментал хелс. А якщо вона приїжджає десь в якийсь реабілітаційний центр, де реабілітують амбутантів, всі починають тим займатися. Ну, тобто, угу. Да. Mm -hmm. Це нормально. Коли влада щось робить, суспільство відповідає <при> да. до медичної допомоги. Хто відповідає? Ніхто. Медики бойові, хто відповідає? Ніхто. Хто відповідає за поранене в країні? Ніхто. Нема людини. Купа міністерств, відомств. А у і міняння, що дитина без ока. Да? От у нас така ситуація з пораненими. Слухай. Okay, um... Нам би годин п'ять, да, можемо ще п'ять годин, десять передач, скільки завгодно. Um, давай зробимо такий підсумок. Uh, зараз серії можна прости поради. Давай до медичної допомогу треба вчити і надіятися, що тобі не прилетить, що не потрапиш в халепу можна, але потрапити в халепу може побратимна. Да? Тому вчити до медичної допомоги однозначно. Вже коли ти воюєш, вчити, коли ти ще не воюєш, вчити, але точно знати, що інструктор, який тебе вчить. Він фахівець не просто на папірці, а в нього є результати. Це дуже важливо. Намагатися критично мислити. Це навичка, яка випрацьовується людиною, як у спортсменів. Да, може, це не буде за три дні, але якщо себе налаштувати на це, ну відповідно ти зможеш критично мислити. Третє, да, коли ти знаходишся ще не в війську, мусиш тренуватися. Дуже простий тест. скільки разів відживаєшся, відтискаєшся від відлоги, скільки підтягуєшся, скільки бігаєш, не? Якщо ти війську, так само не втрачай форму. Постійно займайся фізкультурою. Постійно це тренуй себе, тому що люди, в яких сильніші м'язи, які мають сильніші навички, вони і по після поранення краще себе почувають. Четверте, дуже важливе, це дуже важливе. Вірити. В те, що кінцівку можна врятувати, і робити все, найчі, що тобі поранили, щоб врятувати до останнього. Да, треба шукати хороших лікарів, треба шукати хороші лікарні, не самі модні, не самі модні, а хороші, там, де є фахівці. І не тільки через рекламу шукати, через е, побратимів, через блоги шукати і знаходити рішення. Ну і відповідно п'яте, берегти своїх рідних від. Е, Твого психологічного стану від складного, тобто бути стійкішим, намагатися триматися, і тоді буде трошечки простіше всім, хто поруч і не боятися звертатися до лікарів психологів, психотерапевтів Це само собою. Психологи, психотерапевти це просто от маскав питання в іншому. Їх нема. Нема, от, нема. Ну, мало нема, не буде, нема. От якщо вони є, то в доступі через три місяці буде консультація, ну, яка да. буде коштувати там, 2000 гривень, умовно. І не факт, що вона буде хороша, і не факт, що підійдеться людина. Ми зараз працюємо над великим проектом. Я про нього розкажу пізніше, який пов'язаний з mental health. Я думаю, що ми зробимо дуже багато для того, щоб люди отримували хорошу психологічну допомогу і підтримку. І були психічно стійкі є, над чим працювати, і все. Аж я задумалася, я знає, думала про все це, наче все це знаєш, наче все це розумієш, але коли починаєш поринати, всередину проблематики просто аж мізки зриваються. Але, але у нас є країни, у нас є військові, нам треба берегти один одного, всім проходити до медичні курси, тренуватися і дякувати нашим захисникам, допомагати, донатити, і не тільки донатити, а робити все, щоб вони були живі, здорові і нормально реагувати, якщо військовий. Якось себе веде не так. Йому складно, йому важко, він поранений і психологічно, і, можливо, фізично. Взагалі, знизити ступінь такої емоційної реакції, намагатися не психувати. Повністю. Слухай, я б дала п'ять, але у нас такі великий да, так, Та, нічого не чуть, давай дотягнутися. <з camille> за ментальне здоров'я. Да, да. Слава Дякую. Україні! Почимося через тиждень.